З метою вдосконалення злагодженості та оперативності в роботі керівного складу органів управління та сил цивільного захисту з питань організації виконання заходів, передбачених плануючими документами цивільного захисту, поглиблення теоретичних знань, набуття практичних умінь з управління силами і засобами під час проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, а також їх всебічного забезпечення та проведення оцінки здатності служб цивільного захисту міста до дії з ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, визначення стану їх готовності до вирішення завдань за призначенням, в місті проводитимуть командно-штабні навчання з цивільного захисту. Шановні мешканці міста, 19 та 20 вересня в місті Славутичі будуть проходити планові командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту міста щодо реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. Тому, якщо ви побачите рух рятувальної та пожежної техніки по місту, прохання зберігати спокій, так як їхні дії будуть в рамках проведення даних навчань.